залишили машину в кемпсайті і йдемо в трекінг. Написали записку їм, що плануємо пройти за 2 дні. Якщо що, повернемось на 3-й, то заплатимо за 3-й день. От, і вже майже до нашого початку трекінгу дійшли. Йдемо ми до водоспадів Хунлин. Ця частина треку зачинена, тому що там зазвичай люди на авто їдуть до парковки, яка знаходиться в 11 кілометрах звідси. Але був сув ґрунту, тож по дорозі проїхати зараз не можна. А ми йдемо пішки через це. Ну і тут бажано мати 4x4 авто. Ось тут зразу на початку видно, чому треба машинку мати 4x4. Але і зараз навіть 4x4 не кожна машинка проїде, це дуже високий підйом треба мати. Річка тут вийшла з берегів і далі тече суто по дорозі. Я сумніваюся, що хтось буде це виправляти, ну, як мінімум в цьому році. Ось так виглядає. З цього боку це перший кілометр стежки. Ось такий. А далі дорога вже ось така. Отак виглядає стежка. Наступні кілометри, декілька кілометрів після того, як ми пройшли ту річку. Ми йдемо далі. Свистимо в сопілку. Лякаємо ведмедиків. Трохи комарів є, але вже менше і менше, бо сонечко припікає. Кожні 150 метрів отакі от какулі ведмежі. Хатка якась, трактор там стоїть, заборчик старенький, але будівля якась відновлена, нова. Ось там веранда, якщо хочеш, можемо туди йти. Та ладно, то якщо назад. Якщо що, то є місце, де можна переночувати, якщо там зовсім. Так, да, це десь 3 кілометри від початку. Там веранда. Майже 4. Наша дорога 5 кілометрів до парковки. Перекус і йдемо далі. У нас ще 3 кілометри буде така стежина вздовж річки, а потім підіймаємось вгору. 3 години у нас зайняло, щоб дійти сюди. Якийсь інформаційний стенд. Небагато людей ходить стежкою, ми залишили ось наш запис. І ось чувак на велику 5 травня був, потім 21-го, а потім ніхто ще не гуляв. В вересні з, коротше, Ванкувера острову приїхали люди, щоб спеціально побачити ведмедів, але не побачили. Бачили тільки Дрексу. Знялись на величку горку, далі стежина виглядає ось так. Місцями хащі, але в принципі пройти можна. Проте страшно, бо ведмедів тут багато. Ми зараз ідемо по парку біля міста Белакола, національний парк, в поході. Ви тут бачите, які хащі? Коротше, ми так ідемо, співаємо. Так. Бо чому? Бо тут дуже багато ведмедів. Ось. А народ ходить дуже рідко. Останній раз тут людина була місяць тому назад. Ми бачили по книзі. Коротше, так. Видно, он знизу красунчик іде. Орел.
дійшли до першого озера. Звідси вже почнеться серйозніший підйом. І слава Богу, чим вище, тим менше ведмедиків. Останнє джерело води, як я казав, це озеро. Зараз ми йдемо цією стежиною, і тільки ми в цьому поході на 50 кілометрів. І все одно дбають про цю стежку. Вон як порізали дерева, скільки їх, скільки роботи було у людини чи у людей. Дійшли до першого оглядового майданчику. Ми дійшли до кемпграунду. Ось так він виглядає. Чудові місця. Ми стартували 8:20 ранку і зараз 6:40. Ми пройшли 26 кілометрів. Це наш заборчик від ведмедів. Отак він встановлений навколо палатки. Там он блок живлення. Рахне нормально, якщо треба буде. Але сподіваюся, що до нас ніхто не приходить. Просять заплатити. Тут $5 за ніч коштує. І на зворотньому шляху ми можемо заплатити за своє перебування тут. І заплатимо, тому що я дуже вдячний тим людям, які тут різали дерева на шляху. Це дуже допомогло. Вони просто величезну роботу зробили. Ранок другого дня нашого походу. Зараз підемо до водоспадів. Наш намет. З вором переночували безпечно. Я зняв верхню лінію. Просто щоб було зараз легко переступати і вимкнув заборчик. Ведмедів тут поруч з табором не бачили. Але ходять десь. Бо є їх сліди різного плану. Чудова сонячна погода. Нам з цим повезло. І тут до оглядової точки від кемпінгу десь 800 метрів до першої. І буде ще одна по дорозі потім. Небезпечно, тому що далі вже починається водоспад. По озеру можна поплавати на каної, каяках і тому подібному. А далі вже починається водоспад. Зараз сонячна погода, без хмарок, але від водоспаду така димка, що ось так виглядає. Дуже гарно. Вон такий от пар від водоспаду. Видно, як він йде далі, далі. Парує аж туди. І от тим шляхом поза водоспадом ми йшли, йшли по лісу, по цій гірці. Потім спускались туди нижче. І он те озеро, то початок, де ми брали воду, набирали. І там вже, де це озеро починається, 3 кілометри паркінг. Куди зазвичай їдуть на машинах. Але ми прийшли пішки, бо дорога розмита. Прірва, безодня там. До цього озера також можна дістатись літачком. Дехто просто летить, прогулюється тут навкруги і повертається назад літаком. Але у нас як паломництво наче до гір, до водоспадів. Тож нам такий шлях більш до вподоби.
дійшли ми до ще одного льодового майданчика, вже повертаємось вниз. Почали о 10:20. Десь 20 хвилин піде у нас на цей краєвид. Ось таких слідів багато по дорозі. Дивіться, якого розміру. Ми завершили наш похід вчора і пройшли 54 кілометри плюс-мінус, точно напишу в описі до цього відео. Вже повертаємось назад. За два дні ми зробили цей похід, дуже втомлені вчора були, не було сил знімати. Це Хекман перевал. Ми зараз на ньому піднялися, були там внизу, і он такий краєвид чудовий. Відкрився нам, погодка краще, зараз буде їхати цікавіше. І все, їдемо до наших наступних пригод далі.